партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Печковська. 16 серпня 1976 року відбулась прем'єра фільму «Іронія долі або з легким паром». Тоді посеред літа стрічка прийшла непомітно, а справжню славу фільм отримав вже напередодні Нового року. Якою ж буде погода, 16 серпня вам розкажуть тернополяни. Привіт усім! Прогноз погоди на 16 серпня для мешканців області. Мінлива хмарність, без опадів, вітер слабкий, температура повітря вночі 7-12 градусів тепла, в день 20-25 тепла. Передаю привіт Христі і Олі. Прогноз погоди на 16 серпня для тернополян. Мінлива хмарність, без опадів, вітер слабкий, температура повітря, вночі 9-11 градусів тепла, в день 21-23. Прошу тернополян виходити зі своїми малятами на прогулянку. 16 серпня відзначають пам'ять преподобного Антонія Чудотворця. У народі святого називають вихровієм і кажуть, якою погода буде 16 серпня на Антонія, таким буде і жовтень. А в мене все на сьогодні. Я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.